Законодательный барьер. Принятый парламентом закон о реинтеграции Донбасса может усложнить работу медиков-волонтеров. Об этом во время их очередной ротации заявил президент первого добровольческого мобильного госпиталя Геннадий Друзенко. По его словам, оказать медицинскую помощь мирному населению в прифронтовой зоне теперь будет сложнее. Спецавтомобиль госпиталя с медикаментами уже отправился на восток, но кроме медицинского обеспечения не забывают здесь и о моральной поддержке. Несколько гражданских организаций передали в зону АТО книги и прессу. Коли набере чинності цей закон, власне кажучи, ми будемо мати справу тільки з військовими. А пояснити військовому, що педіатр біля лінії фронту це забезпечує лояльне мирне населення, дуже важко. Є законопроект 6202. Так, так. Внесли його в Верховну Раду, в цю рік Верховну Раду, яка до цього часу з Давосу не може приїхати. Подивіться на їхні сторінки в соцмережах. В цьому законопроєкті медики-добровольці прирівнюються в статусі і в правах до діючих військових медиків у військових частинах. Вони це заслужили.